ЗСУ, ви космос, повертайтесь живими, віримо у перемогу. І ще 500 подібних побажань написали одесити на синьо-жовтих стягах. Волонтери, які від самого початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні сітки у видавництві «Чорномор'я», зізнаються, що цифра 500 символічна. Адже саме стільки сіток вони сплели за 3 місяці роботи волонтерського штабу. Ми вже ювілейники, у нас 500 сіток. Ми зробили це власними силами, дякуючи нашим волонтерам, дякуючи людям, які приходять сюди, маючи час, маючи бажання допомогти. І це люди як від 10 рочків або менше, і до 90 рочків. Ми намагаємось напряму контактувати з ЗСУ. Відгуки ми отримуємо загалом позитивні. І тому, проводячи постійну роботу з людьми, а люди вже навчилися це робити, от ми знаємо, які сітки будуть викликати захоплення у наших військових. Ініціативні одесити, які вже 3 місяці поспіль плетуть маскувальне обладнання, кажуть, що окрім сіток передають на передову дитячі малюнки, а також побажання від одеських школярів. Військові завжди радіють подарункам від дітей, адже тримають оборону задля їх майбутнього. Прапори з побажаннями також передадуть нашим захисникам. Ми нагадуємо, що Одеса з вами, що це наше українське місто, яке завжди буде підтримувати військових. Ми кажемо, що воїни, українці найкращі, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Тобто все те, що для наших хлопців дуже важливо. А ще тут є дуже теплі побажання від родин військових, від матерів. От пишуть рідні наші хлопчики, дякую, що ви у нас є, Одеса з вами, ми вас любимо і чекаємо. Це від матері військового, це ось найдорожче для них, я вважаю. Абсолютно всі побажання написані від щирого серця. Одесити бажають нашим хлопцям невичерпного духу, скорішої перемоги, мирного неба над головою, а головне, щоб вони поверталися до своїх сімей живими. Щодо окупантів, побажання одне – бити орків. Я написала для всіх воїнів від ріднесеньки, від щирого материнського серця «Виживіть». Тому що більшість військових – це люди віком старшого сина. І тому я так по себе почуваю. Я написала «Бити русню побільше». І я написала, що ми чекаємо їх з перемогою, ми бажаємо їм бути з Богом та найголовніше – повернути живі. Я написав нашим хлопцям, щоб вони поверталися. Це в першу чергу важливо, повертатись живими зараз. По-друге, я написав, що батько наш Бандера, а ЗСУ наша мати. Ну, так і є фактично зараз. От, тому там було ще багато побажань від різних людей. Ви знаєте, це трошки розчулило мене. Я думаю, розчулить тих, хто отримує ці побажання. Волонтери зізнаються, що попри бажання, святкувати ювілей довго не можуть, адже до центру вже надійшли замовлення ще більш ніж на 200 сіток. Щодня волонтери плетуть від 4 до 6 виробів. Принцип роботи досить простий. На звичайну сітку прив'язують клаптики тканини потрібного кольору та розміру. Кожен займається тим, чим може. Поки хтось нарізає тканину, інші плетуть сітки. Ребята помогли, пришли, они меня научили. Да ничего сложного тут нет. Все желающие могут прийти, мы научим. Буквально за 20-30 минут уже будут профессионалами. Так что... Сколько сеток уже сплыли? Ну, сегодня, говорят, 500-я сетка уже вот, для ребят. А особисто вы? Это... А, ну, я так же, как и все. Столько же. Здесь и командная работа, здесь нет, что каждый свою сетку плетет. Присоединилась где-то 28 февраля. Нарезаю ткань на сетки. Я тут рядом живу, проходила мимо, увидела и как бы решила присоединиться. Мама у меня сетки плетет, а я нарезкой занимаюсь. А с ней уже пробовала плести? Плести нет. Мне не знаю, мне показалось, что у меня не получится как-то. Не решила портить ткань. Я
считаю, что резать тоже важно. Мне сказали, мальчики наши привели меня. Я говорю, ой, как хорошо, так же здесь красотища. Во-первых, здесь музыка играет, а я люблю. Я танцую и режу ножницами. Я полна энергии. Ко мне все обращаются. Полина, ты все знаешь. Скажи, помоги. Я вот такая, я активистка по жизни. Доєднатися до волонтерського штабу закликають кожного одесита, адже допомога нашій армії обов'язково наблизить перемогу. А маскувальна сітка врятує не одне життя нашого захисника. Крім того, через велику кількість замовлень від одеситів будуть раді отримати, зокрема, тканину. Нагадаю, що волонтерський штаб знаходиться за адресою площа Бориса Дерев'янка, 1, на першому поверсі видавництва «Чорномор'я». Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».